Латканки – одна з весільних традицій, що збереглися на Гуцульщині, в Закарпатті, Буковині та на Бойківщині. Називають цю традицію «барвінковий обряд». На Гуцульщині його проводять четвер, шиють вінки та співають пісні, які називають латканками. Як іде весілля, то дівчина запрошує до себе в четвер газду на батька, а легінь запрошує газдиню на матку. Вибирають таких людей, які вже добре знають весільний обхід, пісні та всі слова, що потрібно сказати. До проводу в співі також вибирають срібну березу, якому платять за пісні. На березу беруть старшого газду, який тримає деревце. Разом з запрошеними дружбами та дружками батько з молодою та матка з молодим шиють вінки в барвінку. Співають гуцули в кожному селі особливі латканки. Ці обряди з весілля дійшли до нас ще з Київської Русі. Всі ці обряди потрібні для щасливого майбутнього. Частенько латканки на Гуцульщині можуть бути сороміцькими. Я вже декілька років працюю у сфері весільної зйомки і доводилось мені чути навіть сороміцькі латканки з матюками. Іноді взагалі дивно, що такі пісеньки співають при дітях. Цікаво тільки, з якого часу ці латканки стали сороміцькими. Тільки Марія Гундяк, дружина мольфара Василя Гундяка, поділилася з нами своїми латканками, які співали в Миколичині. Розкажіть, що таке латкання? Буквально два слова. Що це таке? Кладуть на стіл, приходять молоді, кладуть на стіл барвінок. Молода приносить так, молодому сорочку, червону нитку, іглу, чеснок, це все вона приносить, мід, це вона все приносить, і це має принести і на стіл покласти, і сорочку. Добре, тоді приходять, там старші свахи, хто вже так вміє, та й вже розкладаються, це все має бути, а то в тому кладуть, приносять у решеті. Приносять у решеті горілку, обов'язково з барвінком. Та й вже свахи, котра вже вміє, та й латкає. Ой, леже барвінковіє, ой, благослови Боже. До нас, Боженько, ой, до нас, бо й у нас нині гаразд. Ангеле виной носі, ангеле вино носі, пречисту дівого й просі, пречиста й дівого й мати, пречиста й дівого й мати, вступай же нам до хати. Ступай же нам до хати, будеш нам помагати, будеш нам помагати, віночок зачинати. Всіма п'ятьма пальцями, всіма п'ятьма пальцями, шестою долоною. Шестою й долоною, доброю й гадочкою. Дуже гарно. Слухайте, але тут так багато таких обрядів ще з Київської Русі, правда? Там червона нитка. Це все ж не просто так. Так, то нитка не має бути почета, ціла моталька. А там вже та старша сваха, котра шиє вінок, то вона вже там то розрізує і на іглу, і вона так шиє помаленькі. Але не дай Бог, аби були згустки такі, аби не зав'язувалися. Бо як будуть зав'язуватися, не будуть вони добре жити, вони помруть скоро. Але це взагалі все ще правда для обереги. Червона нитка – це від демонів, правда? Від злих духів червона нитка оберігає. Чи від чого? Обов'язково червона нитка, це повинна обов'язково бути. А я хлопець молоденький, та й цього послухав. Молодиці поздихали, я тої нитку. Значить, то ви кажете тут Петро Скірчук, так? Ні, Василь. Василь Скірчук, названий батько. Так. Справа, так? Так, справа. То це він є батько Василя, вашого чоловіка, так. Василя Гундяка. Кажіть. Показуйте пальці. Це моя сестра, це мій тато, а це моя мама, а це я. Пані Марія, розкажіть, як ви навчилися грати на цимбалах? Це ж чоловічий інструмент, правда? Прошу? Це ж чоловічий інструмент, як так, що ви навчились? Це мій.
Це мій інструмент. Чоловічий скрипка Анди. Ні, але взагалі цимбали. Цимбали, мій тато дуже грав у цимбали. А тато казав, що дитинко, це яка дуже важка праця. Це не можна тобі, аби ти грала у цимбали. То це тато казав, але я брала. Єдиний випадок. Бо цей інструмент вважається чоловічим. Так, так. Дуже гарно, дуже гарно. Не ті рукой не женися, оде тобі кавалером нічим не журися. Розкажіть нам, пані Марія, що тут ви робите на фотографії? Стрижете овець? Ну а як же ж? Ще раз я постригла матку Христову. Багато мала овець? 40 овець, 40 ягнят, це було 80, ціла полонина була. Ого! Ну а як же ж? А який вам бус більше подобається, овечий чи коровичий? Коровичі я собі сама роблю. Я ввечері не хочу там серед вони. Дуже гарно. Пані Марія, вам треба на... Україна має талант. Молоденький, ти це послухав. Молоденький, я поспихали, я нічого не...
шліфували. А хто реставровує цимбали? У космачі. В космачі майстер, так? Так. І майстер. Ви мені навіть дасте номер, якщо буде потрібно, бо я маю теж цимбали. Зараз каже. Старовинні. Хотілося б їх реставрувати. Це такі були цимбали старовинні, навіть дуже-дуже. Він навіть поміняв нам ці цвяхи. Бо то це все було. Ну, дошка взагалі пішла такого. Ці подарки він поміняв. То дуже він... То це вашого батька цимбали, так? Вашого тата, ні, чи ні? Ні, ні. Мого батька цимбали, то брат Іван забрав у Ясиня. Що він там з ними зробив? Бо я сказала, що Іване, тобі треба, якщо відреставрувати ці цимбали, хоч 5 000 треба дати. Бо інакше, а хто тобі буде реставрувати? Ой, це багато вже всього. Виберіть їсти, ви голодні. Що відреставрували? Це все чисто почистили. Це таких цимбалів, хоч тепер вони роблять, таких цимбалів нема ніде, аби це було. Це 100%. Це культура сохранилась в Київській Русі, так? Та ви розумієте, як вони це все, ну які вони тут дорогі камені тут не вкладали, я не знаю, але я так рахую. Мені легше грати, як Василь грає в скрипку, я вже за ним, розумієш, так, то я сама. Добре. Латкання – це все, напевно, точно від Київської Русі, правда? От як женилися, це з самих давніх давен, що могло бути. Вже сама знаю. Талекіла і сева пагава понад сад, талекіла і сева пагава є понад сад. Розпустила і злоті пір'є на увесь сад, розпустила і злоті пір'є на увесь сад. Та й зачела і сева пагава казати, та й зачела і сева пагава й казати. Та час тобі, та й олюгонько на посах, та час тобі вже олюгонько на посах сідати. Та що ж тобі, сева пагаво, до того, до моєго й посаженька слюбного. Та й у мене татко і мама від того, та й у мене татко і мама і від того. Добре, діти, буде. Дуже гарно. Цього добра. А ще розкажіть, от на скількох весіллях ви латка? Ви все життя латкаєте, правда? Я лише 10 квінків я шила. 10 вінків шила. Вінків я прошу, так. Я шила, а латка ти матінко Христова. Дуже багато, так? Та що то говорити? І правда, що в кожному селі латканди інші, правда? Ні-ні. Чи однакові? То в нас у Миколичі однакові, а там у Яремчу чи в Долітині може інші, але в нас то одинакові. В Миколичині всі латканди? Одинакові, так. Де? Ой, та де? Я лише вінків 10 прошила дитинку, там береси вінок, там береси барвінок, папір, файну матерію біленьку, і це складаєш, і це там складаєш на окрес цей барвінок. Ну знаєш, який барвінок? Ви що знімаєте? Це що ви? Брешеш? Це не треба тоді виходити заміж? А я. Тримайте два, бо й одному нема. Як казала одна, казав у нас священник тут у Миколичині, та й каже, давайте, каже, помолімсь Богу, аби наша Людмила дитинку мала. А друга баба там стоїть та й каже, що? Та я лігла раз під хлопа, то вже маю дитинку.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.